Вітаю на каналі. ТВ5 «Тема дня. І сьогодні у нас в студії секретар Токмацької міської ради Олександр Чук. Пане Олександре, вітаємо вас. У нас в студії завершується п'ятирічна каденція депутатів Токмацької міської ради. На ваш погляд, які головні досягнення ради, депутатів і ваші особисто доброго дня. Ну, по перше, хочу сказати: дійсно закінчується робота депутатів. Нашого скликання, сьомого скликання нашої каденції, і тому хочу сказати перед усім слова подяки тим депутатам, як депутатам, які, незважаючи на свої політичні погляди, разом пліч опліч працювали на благо нашої такматської громади. Ну а якщо сказати, що запам'яталося, з ну, роботи було зроблено дуже багато. Що кидається вперше, на перший погляд, навіть е, люди, які не були ніколи в Токмаку і приїжджають, і приходять по його центру, вони бачать, яке в нас дорожне покриття. А це було завдяки тому, що в свій час депутати Токматської ради е, прийняли проект і виконали його. І називався він Відведення ливневих стоків. Завдяки цьому проєкту ми нам вдалося замінити дорожне покриття центральних вулиць нашого міста, не одного там майданчика якогось чи вулиці, а центральних вулиць, а також при будинковій території наших багатоповерхівхівок, особливо мікрорайону Ахраміївка. На цей проєкт проект було витрачено і заосновано майже 65 мільйонів гривень. Одним із таких показників нашої роботи це футбольний майданчик зі штучним покриттям. На нього проєкт за... потягнув за собою півтора мільйона гривень, але зараз майже 300 наших дітлахів від шести рочків, які просто буця... буцають м'яч по цьому полі, до майже вже професіоналів. Тренуються на цьому полі, також була реконструкція майдану незалежності. Це основна наша, одна із основних наших площ. Далі можна та можна казати багато і багато. Саме було затверджено генеральний план нашого міста Токмака. Я вам скажу, не всі міста Запорізької області можуть похизуватися цим основним документом в основі містобудування. Наша каденція затвердила план розвитку ЦНАПу центру надання адміністративних послуг. Зараз ми надаємо більше ста послуг в нашому ЦНАПі, завдяки плідної роботи депутатської міської ради та німецького товариства Джей Ми закупили нову офісну мебель на цей об'єкт оргтехніку. Депутати нашої ради дуже включилися в реформу охорони здоров'я. Щоб зберегти в свій час заклади охорони здоров'я, ми реформували нашу центральну районну лікарню на блів. Це, мабуть, одна із перших блів, яка з'явилася в Запорізькій області. Наша первичка, ми. Мабуть, ввійшли, ну, не мабуть, а війшли в десятку, які, наче почали фінансуватися з держави, з НСЗО. Розширюємо мережу освітлення. В цьому тільки році з місцевого бюджету було виділено і освоєно 500 тисяч гривень на освітлення наших околиць. Особливу увагу ми також надаємо розвитку фізичної культури. Соціальній допомозі нашим ветеранам, нашим чорнобильцям зробили перший крок ще до об'єднання громади. Ми заключили з жовтневою з сільрадою меморандум про співпрацю разом з ЮЕЛІТ, з програмою ЮЕЛІТ з Європою. Ну, ще можна казати багато й багато. А ось щодо ситуації щодо покриття міста сигналом телебачення, Т 2 ось як там вдалося вирішити проблему. Ми тут у Запоріжжі чули про цю ситуацію. Розкажіть трошки. Так наше розташування розташування нашого міста географічне, не так географічне, як ситуаційне, воно так би знаходиться в ямі. І тобто, сигнал, який був запланований, який повинен. Попасти на територію Токмака він пройшов понад ним. Тому ми, депутатами, прийняли проєкт. Завдяки цьому проєкту наші багатоповерхові будинки можуть приймати цифровий сигнал Т2. Ми зробили пілотний проєкт і виділили з місцевого бюджету кошти. Нам управління соціального захисту дало. Таку пояснювальну записку, згідно якого ми проаналізували, де знаходяться самі вразливі категорії населення нашого міста: це ну, пенсіонери, багатодітні сім'ї, це були гуртожитку по вулиці Шевченка. І зараз, ось саме в цей час, проходить тендер на виконання робіт. Ну, я хочу сказати, що ми зробили вже в декілька квартирах Т – Ну, це провели цифрове цифровий канал, да, цифрове телебачення. І люди з задоволенням уже дивляться. І після цього ми можемо надати. Слово нашим, так би мовити, керівникам ОСББ, а в нас їх дуже багато в токмаку. Щоб вони ставили ці установи на свої будинки, тож досвід вже є. Досвід є. Дивіться, да Дивіться, пане Олександр, місто Токмак єдине в країні, яке має статус депресивному. А чому місто має цей е, принизливий статус? Доволі принизливий. Так, на цю тему можна розмовляти довго й довго. Дуже довго в так. нас часу небагато. І багато. По перше, я хочу сказати: депресивний токмак. постановою Кабміна здається. Там, ну, важливо, 732. Було надано статус депресивної території територія. території міста Татмака Запорізької області. І той, хто не розуміє термін самої депресивності, звичайно, несуть плітки і несенітниці. А насправді депресивна територія в світовій практиці це напрямок розвитку регіону. Коли надається додаткова державна фінансова допомога цьому, цій території саме для подолання цього, так би умовно сказати, слова, хай буде так, да? цього стану, стану так. Да. кажу, що Токматська міська рада свідомо пішла на це, щоб присвоїти статус нашій території, і Запорізька обласна рада підтримала нас після цього, тільки вийшла постанова Кабміна про надання статусу. Нами були розроблені заходи. Заходи дуже добрі. Я вам можу, якщо два слова, дві дві хвилинки є, Хвилинка, я їх просто зачитаю. Це мусоропиробний завод, це підприємство альтернативної енергетики, це будівництво комунальної станції сонячних батарей. Це підприємство по, ви, по виробництву е, обладнання для альтернативної енергетики, виробництво матеріалів для утеплення будинків, причому на відходах Запоріжсталі. І саме особливе, що було таке це зниження. Ну, в заходах було зниження оподаткування по ПДВ, зниження кредитів. Була Тож така собі депресія, яка дає розвиток так, регіону території. Але на превеликий жаль, бу... да, була ще хочу додати два слова. Розроблена концепція подолання. Концепція виносилася на засід. Пройшла вже комітет е Кабміну. Виносилася декілька разів. На розгляд самого засідання Кабміна, але на превеликий жаль, вода камінь все не здвинулося з місця. і якось так сталося, що в Україні ні разу не була реалізована державна програма по подоланню депресивної території. Ось тоді останнє питання: якщо можна дуже дуже стисло, яким ви бачите токмак у майбутньому? Яким має бути розвиток міста? Ну я скажу, скільки б ти в домі не працював, скільки б не робився, одно залишається робота. Робота завжди, робота завжди є. в доброго хазяїна. Я можу сказати, що треба от в першу чергу, от от завтра просто, у нас дуже добра вода. Вона артизіанська, але до споживача вона надходить уже не такої якості, бо треба міняти технічний, технічний стан водопостачання. Треба робити, я казав, що автошляхи центральної вулиці в нас дуже добрі. Ну це як і в будь-якому місті зараз. Треба увагу наділяти нашим окраїнам. продовжувати освітлення. А взагалі, хочу сказати, що треба підвищувати матеріальну, технічну та фінансову складову нашого міста, нашої громади. Що ж, дякуємо вам. Тож сьогодні у нас в студії був секретар Токмацької міської ради Олександр Чу.